Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українська співачка Оля Полякова похвалилася відпочинком на Зазінбарі. Артистка проводить час разом зі старшою дочкою Машею. У своєму інстаграмі Полякова розповіла, що відпочинок був незапланованим і рішення приймалося за один день. Я вирішила їхати на Занзібар в один день. Просто так скалося зірки. Я виступала в Хмельницькому, а з Хмельницького до Кишенева 6 годин їзди. У Кишиневі був літак на Занзібар. Так ми сюди і потрапили. Тут сезон дощів. і нам про це правда ніхто не сказав. Але ми все одно поїхали, якщо чесно. Дощ буває, але він не на весь день поділилася. Зірка артистка показала, як з дочкою відпочиває на пляжі. За її словами, відпочинок на Занзібарі не гірший, ніж на Мальдівах. На Занзібарі море. Як на Мальдівах, прямо в нуль. Називається навіщо платити більше, але, звичайно, нема такої приватності, як на Мальдівах. Тут такий піонерський табір. Усі ходять в один час їсти пити, розповіла Полякова. А ви що думаєте? З цього приводу ставте лайк та пишіть у коментарях. При цьому вона уточнила, що насолоджуватися океаном і теплом вона буде лише 6 днів. Варто відзначити, що 44-річна Полякова має відмінну фігуру, яка дозволяє їй носити найсміливіші купальники. Проте раніше стало відомо, що українська співачка Полякова додала увазі. За її словами, вона кинула палити електронку і перестала вживати алкоголь. Однак тепер замість цього вона почала багато їсти. Кинула палити і замість цього почала жерти. І не. Тільки їжу в ненормованих кількостях, але ще й солодке. Те, що я ніколи не робила. Я просто не люблю солодке, але зараз я хочу палити і тому тягну до рота шоколад, цукерки. Коротше, люди, плюс вісім, розповіла Полякова. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.